До 2019 року Україна експортувала електроенергію. Ми заробляли десь 600 мільйонів доларів по року, продаючи власну електроенергію. Після того, коли до влади прийшли ці корумповані ідіоти, які сьогодні керують країною, Україна не просто перестала заробляти на продажі електроенергії, ми за 2 роки повністю втратили енергонезалежність країни. Не тільки по електроенергії. Вугілля, електроенергія, газ, мазут, нафта, все що завгодно. Ми, маючи всі можливості для того, щоб забезпечити власні потреби, у результаті абсолютно ворожої, не національної, не в національних інтересах політики нинішньої влади, ми сьогодні фактично повернулись в енергетичну залежність від Росії. Ми ж розуміємо, що Лукашенко – це фактично анклав Путіна, Росії. І їм вигідно, щоб ми до них зверталися, щоб ми були від них залежні. Подивіться, Молдова пішла до них просити, ми тепер просимо, тому що влада не залишила альтернативи. Я в вашому ефірі не один раз про це попереджав. Ми, як опозиція, радикальна партія, чітко казали, що треба робити для того, щоб не допустити цієї ситуації. Було що зроблено? Ні. Вони зробили все навпаки, щоб ми прийшли не готові до опалювального сезону, щоб ми повернулися назад в енергонезалежність до Росії. Я хочу нагадати, у 2017 році парламент, у тому числі і фракція радикальної партії, ми проголосували закон, який передбачав через 5 років, тобто в 2022 році, об'єднання енергетичної системи України із європейською об'єднаною енергетичною системою. І українська влада повинна була все для цього зробити. Але в 2019 році прийшли ці, хто сьогодні при владі. Що перше зробили? Поміняли закон і запустили в Україну російську електрику. Це при тому, що її зовсім не було потреби в цій російській електриці. Вони це зробили спеціально для того, щоб через російську електрику, через демпінг цін, убити внутрішнє виробництво в Україні. Вугільну галузь, енергетичну галузь. І потім нам розказують, у нас немає вибору, ми маємо купувати російську, білоруську, бо нам не вистачить, або ми повинні відключати. А хто вам заважав за ці 2 роки зробити все, щоб Україна наростила виробництво електроенергії, забезпечила власні потреби і продавала на експорт, як це було до 2019 року. Повний провал в підготовці до опалювального сезону, повний провал в системі енергозабезпечення, де хто відповів? Голова парламентського енергетичного комітету Герус, який вніс поправки. Хіба він не повинен відповідати? Якщо Зеленський не підтримує цієї політики, що він мав би зробити? Герус від «Слуг народу». Зеленський як президент мав би негайно ініціювати позбавлення його мандату. Тому що політика Геруса, політика НКРЕКП, політика уряду привела до того, що Україна знову засунула голову в зашморг енергетичної Росії. Чому Зеленський мовчить, якщо він проти цього, якщо він не поділяє цю політику? А якщо мовчить і всі залишаються на посадах, це означає, що він підтримує все це. Він освятив повернення України в енергетичну залежність, у те, що Україна залишилась без електрики власної, в те, що вбиті тисячі робочих місць, зупиняються електростанції, і партньору Коломойському віддали на розграбування Центренерго. Прибуткова до 2019 року державна компанія. Коли віддали цю державну компанію партньору Зеленського Коломойському, ця компанія за рік стала збиткова. Збагатився Зеленський, збагатився Коломойський за рахунок державної енергетичної компанії, яка сьогодні стоїть, бо там ноль на складах вугілля. Чому там ноль вугілля? Тому що мільярди поклали собі в кишеню за рахунок державної компанії, за рахунок кожного українця. А для Росії це стратегія. Коли Україна повернулася в енергонезалежність, для Росії енергетика – це завжди не бізнес, це зброя, це політика. Вони аплодують цьому, тому що вони тепер можуть Україні диктувати умови, і Україна буде вимушена приймати ці умови, а інакше в результаті дебільної цієї політики влади у нас люди будуть сидіти зимою без світла і без опалення. От до чого вони довели. Тому одразу після зміни влади нам доведеться дуже багато працювати, щоб виправити цю критичну ситуацію і знову витягнути Україну з енергетичного зашморгу Кремля.